Матч розпочався зі стартового натиску у виконанні «Балкан», але перший момент для взяття воріт вже на 13-й хвилині організували «Корабели». У 5 дотиків команда гостей вийшла з оборони в атаку. Півзахисник Миколаєва Зарічнюк виходив на голкіпера Олексія Паламарчука, але удар Євгена воротар парирував. На 21-й хвилині захист «Корабелів» блокував спробу пройти до воріт через центр. Але «Балкани» організували наступ другим темпом. Анатолій Опря виконав пас з глибини поля на хід Вадиму Златову. Півзахисник уникнув положення поза грою та переграв голкіпера гостей Аміра Агаларова 1-0. Гості заграли активніше. Після подачі Андрія Ковальова мав шанс Віктор Берко. Але після його удару головою м'яч пролетів поруч зі стійкою воріт. Все ж до роздягалень команди пішли за рівного рахунку. Після удару Сергія Кравченка м'яч влучив у каркас і відскочив на ногу Віктору Берко, який в один дотик вразив порожні ворота «Балкан». У другому таймі м'ячем заволоділи господарі. На 67-й хвилині після подачі кутового голкіпер Миколаєва не зіграв на виході, а захисники знову не втримали Вадима Златова. Удар головою – 2-1. Гості могли відігратися. Штрафний удар. Ігор Семенина влучив у стінку. М'яч відскочив знову до Семенини, але півзахисник пробив вище воріт. Перед фінальним свистком форвард господарів Дмитро Балокан не обіграв Аміра Агаларова. Рахунок не змінився. Перемогу здобули «Балкани» 2-1. Ну, звісно, дуже досадно і обідно програти такі матчі. Звичайно, прикро і образливо програвати такі матчі, тому що я вважаю, ми володіли ініціативою протягом більшої частини матчу. Звичайно, не дозволили нам «Балкани» створити багато моментів. Сьогодні, напевно, з тих трьох ігор, які ми провели у чемпіонаті, була одна з кращих за змістом гри, за діями футболістів. Але все одно нам не вистачає активності та агресії попереду. Наставник господарів Андрій Пархоменко розповів, результату вдалося досягти за рахунок тактичних напрацювань та вивчення гри суперника. Все цілком вивчав, зараз була інформація. Все ж таки, перші дві на осліп гра була. Цю ми дуже вивчали, готувались. Єдине, що ми були в рівних умовах. Ми дві гри зіграли, і вони дві зіграли. І враховуючи, що у них дуже швидкі гравці передньої лінії, всі, хто грає, довелося, звичайно, і в обороні робити перетрубації. Звичайно, я задоволений перемогою, тому що кожен не лукавитиме, ти граєш на перемогу. І це дуже важливі три очки. Тепер «Балкани» восьмі і випереджають Миколаїв на одне очко – 23 проти 22. Наступний матч підопічні Шищенка проведуть 6 квітня. Це буде домашня гра проти «Колоса» з Ковалівки. «Балкани» тур пропускатимуть, адже їх суперник «Зірка» знялася з чемпіонату. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.